На Новий рік ми завжди ставимо для себе певні цілі, аби покращити власне життя, у чому, наприклад, може допомогти зміна сфери діяльності. Але детальніше про цілі і про їх встановлення вже готова розповісти моя гостя, авторка книжок, бізнес-тренерка, яка вчить досягати цілей за допомогою лише думок. Діна Простокіна, доброго ранку вам. Добрий ранок. Радий вас бачити у мене в студії. І дякую, що завітали і спробуєте навчити мене і усіх наших глядачів тому, як досягати цілей у новому році. Тому що я впевнений, усі якісь перед собою ставлять, хоча б дрібненькі. Так, Богдан, але в мене є одна поправочка. Не лише за допомогою сили думки. Треба робити певні кроки, тим не менш треба бути позитивно і гарно налаштованим на свою ціль. Угу. Просто коли я читав про ваш тренінг, там безпосередньо от говорилося про те, що за допомогою правильного позитивного мислення, правильного налаштування можна все ж таки дійти до того, щоб отримати, наприклад, бажаний автомобіль. Чи справді це можливо, чи справді це працює, і чи перевірили ви це на собі особисто? Так, Богдане, я перевірила не тільки на собі, а і на дуже багатьох моїх клієнтах. Я думаю, що багато хто з вас спостерігав за жінками. Мої тренінги взагалі спрямовані на жінок, тому що чоловіче мислення, воно трошки інакше діє, скажімо так. Жінки, вони такі, мають робити трансформації в себе всередині. Отож, ми багато спостерігаємо, що жінки дуже негативно мислять. Я приблизно розшифрую, як відбувається їхній внутрішній діалог. Газ подорожчав, чоловік мало заробляє, діти вчаться онлайн, товчуться по голові. Боже, як це все надоїло, боже, зарплата маленька, а я хочу той довбаний автомобіль і ніколи на нього не зароблю. Приблизно такі думки ми ганяємо з дня в день. А всі ми добре знаємо, це вже доведено науково, є квантова фізика, що думки матеріалізуються рано чи пізно. Богдане, скажіть, ви знаєте, ви погоджуєтесь з тим, що думки все-таки матеріалізуються? Я впевнений в тому, що усі наші бажання можна здійснити, якщо все ж таки правильно поставити ціль. Так. Але от як це зробити, мушу запитати у вас. То дивіться, якщо ми з дня в день ганяємо такі негативні думки, відповідно їх ми і протягуємо, і матеріалізуємо. Тому перше наше завдання – це навчитись позитивно мислити. І здавалось би, всі ж ми чули, поміняй мислення і ти поміняєш своє життя. Но ніхто конкретно не говорить, що треба зробити, що таке поміняти мислення. Сісти, присісти, встати, що зробити. Мій тренінг спрямований саме на те, щоб поміняти мислення. Отож, якщо у вас в мисленні, десь в підсвідомості є така думка, що «я ніколи не зароблю грошей», «я не варта», або вам в дитинстві батьки говорили, «та що ти вмієш? Та подивись, вон, Настінька, вон, вона молодець, а ти і вчишся погано, я неакуратна, і ще така і сяка». Відповідно, у вас з дитинства формується думка про себе, що «я не варта великих грошей», «в мене не вийде», «я навіть не буду пробувати, бо в мене все одно це все буде поразкою, все закінчиться». Відповідно, людина з таким внутрішнім діалогом, з такими установками, вона навіть не рипнеться на якісь такі класні, грандіозні цілі. Вона не подасть своє резюме в Google чи в Apple, тому що в неї буде в голові голосочок розповідати: «та не пробуй, та тебе не візьмуть, там якісь генії працюють, а ти що-небудь, тобі ж мама говорила, що ти ні на що не спроможний». Тобто людина не вірить просто у власні сили і в себе саму. А так, от все ж таки, чи багато таких людей? Тому що знаходяться ті, які мають можливість переступити подібну проблему і все ж таки досягти якихось власних мрій і цілей, поставлених перед собою. От я хочу сказати, що таких людей одиниці. Насправді, успішних людей, які там зранку бігають, займаються своїм бізнесом, ставлять собі класні, грандіозні цілі, їх одиниці. По статистиці їх лише 3% на планеті. Так, але в тому-то й діло, що можна пропрацювати ці негативні налаштування, поміняти цей свій негативний внутрішній діалог, що газ подорожчав, діти погані, чоловік поганий, я поправилась, і одне й те саме, одне й те саме. Це все, якщо поміняти, забрати ті негативні налаштування, перемогти свої страхи,
тоді дорога до цілей вам відкрита. Добре, ось, наприклад, питання з газом. Я впевнений, що це турбує не лише жінок, а й чоловіків, і, в принципі, усі верства населення. Так. Ну, крім дітлахів, напевно, вони ще поки що їм з цим пощастило, не платять за комунальні послуги. Як переналаштуватися? Як от собі говорити, що і не зважати на те, що, на жаль, доводиться за комунальні послуги щомісяця платити все більше і більше? Дивіться, Богдане, ця ситуація з газом, ми з вами на неї не впливаємо. Ніхто на неї не впливає, ті, хто середньостатистичні люди. Тому в нас є вибір, як на цей факт реагувати. Ми можемо мать-перемать, як то кажуть, кожен день оце розповідати, як ми з цим не погоджуємось, як ми незадоволені. Що тоді відбувається? Ми зливаємо енергію. Нас ніколи зранку не буде оце встала бадрячком, побігла. Тому що ми її зливаємо на негативні оці роздуми, думки. Перше. Друге. Ця ситуація ніяк не вирішиться, якщо ми не почнемо її якось вирішувати. І третє. Ми себе будемо погано почувати, ми постійно будемо в стані апатії і депресії, коли ми даємо негативну інтерпретацію подіям. У нас є другий вибір. Ми можемо сказати собі, окей, це є факт, я на нього не впливаю. Що я можу зробити в цій ситуації? Якщо ти підприємець, ти розумієш, що тобі треба підвищити ціни, щоб покрити ці витрати. Якщо ти просто середньостатистична людина, задаєш собі питання, яким чином я можу підняти свій дохід? Як я можу впливати на свої заробітки, щоб оця платня за газ не була для мене критичною якоюсь. Все, і ми просто вирішуємо це питання. І легше їх досягати цих цілей і вирішувати ці питання, коли ти в класному, гармонійному настрої. Коли ти не от в такому, от, знаєте, як є жінки, як на танку, як то, з тими жінками. Постійно в напрузі люди бувають. Так, напрузі. І здається, що, дивіться, є люди, яким постійно щастить, да? Ну, як правило, ці люди живчики такі, енергійні, лідери такі, да? І від них оця претий заряд мотивації і енергії. Їм справді щастить. Знаєте чому? Тому що їм хочуть помагати інші люди. На них приємно дивитись. Їм помагає Всесвіт. А є оці люди, які я зрозумів. Дуже напружені. Все ж таки, напередодні Нового року ми з вами спілкуємося, так, напередодні Різдвяних свят, і багато хто буде ставити нові цілі собі там на 2022 рік. І це чудово. Як це правильно зробити, аби все ж таки якось чи то зафіксувати в пам'яті, чи десь на папері, чи, я не знаю, як в новорічну ніч підпалюють цей папірець і ось намагаються таким чином це матеріалізувати. Що ви скажете, як правильно бути? Я скажу, що цілі обов'язково треба ставити і краще їх конкретизувати. Дивіться, в нас в мозку є таке поняття як ретикулярна система. Що це таке? Це коли, наприклад, ви шукаєте червону Мазду, ви починаєте в навколишньому середовищі бачити тільки... Я шукаю чорну Теслу. Чорну Теслу. Так. Ви починаєте бачити тільки чорні Тесли. Тобто ви не акцентуєте вашу увагу на Лексуси, на Прадо, Сірі. Тобто на інші машини. Да. Це здатність нашого мозку. Якщо ми даємо йому конкретні параметри, хочу заробляти стільки, бути блогером, мати стільки підписників і працювати півдня, половину дня, тоді ваш мозок починає сканувати інформацію і шукати відповіді. Якщо ви не ставите конкретні цілі, важити 55 кілограм, заробляти 3 тисячі доларів, працювати стільки-то, стільки-то. А ви просто говорите, хочу бути багатою, хочу заробляти більше. Більше це скільки? $1000, $20000. Ваш мозок не включає цю ретикулярну систему, він не розуміє, що ви від нього хочете. Тобто, перше, це цілі мають бути конкретними. 53 кілограми, $2000, двохповерхова, там, десь там, в якомусь районі. Вілла на березі моря. Да. Конкретними. Тоді ваш мозк починає сканувати і підтягує потрібну вам інформацію. Друге, терміни. Дуже часто жінки ставлять собі, хочу бути щасливою. Просто ніколи. Якщо нема терміну, то вважайте, що ця ціль, це мрія якась там ефемерна, десь колись може щось і буде, але це не ціль. Дуже важливо, щоб вона була з термінами. Ну це, по крайній мірі, два пункти. Так, а записувати десь потрібно, чи все ж таки просто постійно про це пам'ятати? Ні, дивіться, коли ви записуєте, включається ваша зорова пам'ять, ви ніби зливаєтесь з цією ціллю, а ще краще вішати її і
прям дивитись на неї, і дуже важливо не просто дивитись і читати свою ціль, а робити якісь кроки. Для того і спрямований тренінг. Ми, люди, дуже часто розпорошуємося на всякі такі єрундові задачі. Там за садочок подзвонили, треба заплатити, там дитину забрати, там ранок, там свято, там то, там все. День пройшов, енергії нема, а кроки до цілі ти не зробила. Тому я стверджую, що є 20% дій, які дають 80% результат в нашому житті. І цих 20% дій ми маємо робити щодня. Декілька цілей теж може бути, це не проблема, якщо ми їх розпишемо конкретно, правильно? Так, може бути 2-3 цілі, але при умові, що ви рухаєтесь до них щодня. Це дуже важливий аспект, тому що тоді ці кроки стають автоматичними. Як зуби почистити, ми ж не витрачаємо на це енергії, да? От в мене була ціль схуднути, я почала бігати. Спочатку це була каторга для мене. Я розумію, що я біжу, ну, я не є, я худенька сама по собі, я це робила для енергетики, для своєї. Я біжу і відслідковую свій внутрішній діалог. Йолки-палки, сніг, як я стомилась, як мені не хочеться бігти, 6 ранку, чого я біжу? Як тільки я поміняла свій внутрішній діалог, почала розповідати, як я люблю біг. У мене виділяються ендорфіни. Я в 6 ранку вже щось зробила для себе. Я вже пробіглась. Всі сплять, а я пробіглась. Я буду енергійною. Як тільки я поміняла свій внутрішній діалог і почала робити ці пробіжки щодня, ця дія стала автоматичною, як почистити зуби. Таким чином можна привчити себе до будь-яких дій, які приведуть вас до класних результатів в житті. Ще на початку нашої розмови ви мені сказали, що все ж таки силою лише думки не обійтися, потрібно буде щось робити. Так. І тут, як і у всіх, можуть виникати якісь труднощі, якісь проблеми, які можуть призводити до певних навіть нервових зривів або просто переживань. Але у своєму тренінгу ви стверджуєте, що все ж таки можна обійтись без нервів. Як це можливо? Я не те, що стверджую, це моя політика, це моя філософія, що жити треба розслаблено, на релаксі і кайфувати від всього, що ти робиш. Тоді воно все прям притягується, матеріалізується, і ти отримуєш легко все, що хочеш. Дивіться, в мене в тренінгу є техніки. Я вам вже казала, що є події, на які ми з вами не впливаємо. Сніг. Ми можемо вийти зранку на вулицю і починати собі інтерпретацію. Одна скаже: сніг, сніг, Різдво, це ж так круто, ці там сніжинки літають. А друга скаже: твою дивізію, сніг. І вона буде давати собі негативну інтерпретацію. Тобто перше, що я вчу на тренінгу, це контролювати своє мислення. Друге, є техніки, які дозволяють нам оцю от реакцію свою, коли є якийсь подразник, там вас щось дратує сильно, оцю свою реакцію контролювати. Тобто якась стороння людина, ми можемо від неї, так би мовити, поставити стіну. Так, ми можемо ставити там екран, або вчитись контролювати не з агресією, не з таким якимось страхом чи там розстройством. Ми можемо розуміти, що я зараз повинна взяти себе в руки і не дозволити цій людині вплинути на мій моральний стан. Це, якщо входить в звичку, то звичка бути щасливою і розслабленою, вона входить в наше життя, як почистити зуби. І тоді ми ходимо, посміхаємось і на все реагуємо спокійно, особливо на те, що ми не можемо поміняти. Це, я так розумію, і є те ж саме життя в потоці, коли ми просто рухаємося, не зважаючи на усі труднощі. Так, так. І дуже часто, дивіться, я власниця салону краси. І ви розумієте, що в мене колектив 18 дівчат, кожна зі своїм настроєм, кожна зі своїм місяцем, який їй не так світить, скажімо так. І я розумію, що якби я реагувала на кожний поганий настрій, там переживала, боже, що ж то робити, що ж там вона подумає, що ж про мене люди подумають, якби я брала це близько до серця, цим бізнесом неможливо було б керувати. Я розумію, що є я, мої цілі, і моя задача завжди бути в ресурсі, завжди бути лідером. А для цього я повинна спокійно реагувати на все, що від мене не залежить. Ну і ще питання самооцінки. Ми теж вже говорили, що все ж таки можна якось себе переналаштувати, але, на жаль, є люди, які не відчувають в собі сили, що вони можуть піднятися вранці, почати бігати, чи якось там, як ви кажете, більше просто заробляти. Як ось над цим правильно працювати? Як бути так, щоб все ж таки зрозуміти, що ти теж вартий чогось у цьому світі?
Самооцінка – це дуже важливе питання в досягненні цілей. Дивіться, по-перше, я хочу сказати, що давайте розберемось, що нас зупиняє, коли ми хочемо бігти, і щось всередині нас говорить – не біжи, поспи, так класно тут спати, не біжи. Як ви думаєте, що нас зупиняє? Якісь думки всередині, я так думаю, собі підозрюю. Думки всередині. Нас зупиняє наш же розум, наш мозок. Виявляєте, сама велика перешкода до наших цілей – це самі ми, це наш розум. Тому на тренінгу я вчу, як взагалі ним керувати, щоб забрати це саме велике обмеження. Щодо самооцінки, це ж так само питання нашого розуму. Я вже говорила, що дуже багатьом з нас в дитинстві, наші батьки, які вихідці з СССР, розповідали, що не лізь, будь як всі, много хочеш, мало получиш, не висовуйся, любопитний Варварі носить рвалі. Тобто в нас така була культура всіх зробити такими, як всі, щоб ми не висовували, щоб нам було зручно керувати. І дуже багато людей повірили в це, що я нічого не варта. І як по-різному складається життя? Давайте проаналізуємо. Є дівчина, яка думає, більше, ніж касіром в сільпо, я працювати не можу. Ну, більше мене нікуди просто не візьмуть. А є друга така сама дівчина, хай їй буде 30 років, і вона думає про себе. Я буду блогером. Я буду знімати класні історії, мені будуть платити шалені гроші. Різниця між тими дівчатами – лише їхнє мислення. І якщо одна, яка думає, що я можу тільки бути прибиральницею чи тільки касіром, не поміняє, якщо поміняє своє мислення, то результати в її житті зразу розцвітуть, скажімо так. І це все ми робимо на тренінгу. І ви вже згадували під час нашої розмови, що все ж таки можна працювати, там, наприклад, півдня, так, добре заробляти і добре себе почувати, зрештою, у цьому так світі. Як мінімум мати свій бізнес, Богдане. Як то зробити? Як то зробити? Ну, дивіться, от я працюю півдня, в мене три бізнеси, уявляєте собі, три бізнеси, працюю півдня і знаходжусь в такому розслабленому, класному стані, ставлю собі цілі, і вони всі прекрасно досягаються. Це є мистецтво, якому я і вчу. Дивіться, тут весь сенс в тому, щоб насправді навчитись керувати своїм мозком. І все. Тоді можна буде і працювати з півдня, і бути блогером, і заробляти $3000. І це все буде притягуватись саме по собі, якщо ми відкупаємо, що нам заважає, яка негативна установка. Можливо, у вас є думка, в нашій країні багато не заробиш. Або в нашій країні на квартиру ніколи не заробиш. Це я моїх клієнток зустрічала. Або я повинна все робити сама. Чоловіки зараз ні на що не варті. От як ви думаєте, як буде чоловік почувати себе біля такої жінки, яка думає, свято вірить, в неї є така установка, що я все сама, всі не варті, всі нічого не варті. То який би класний той чоловік би не був, ну він біля неї буде тряпкою з часом себе почувати. Правильно? Тобто, поки ця жінка не поміняє в себе в голові цю негативну установку, не поміняє її на там протилежно, не буде в її житті не буде хороших результатів. Часто таке буває. Мої клієнтки ставлять, хочу заробляти в два рази більше, прописують цифру. І не виходить, і не виходить. Ми починаємо копати, а в неї там в голові є, що гроші – це зло. Особливо з 90-х. Багаті всі погані. А яка адекватна, нормальна людина хоче бути поганою? Ну, ніхто не хоче. Тобто, коли людина вже викорінює цю установку, міняє її, розказує сама собі, що гроші – це круто. Як все ж таки можна потрапити до вас безпосередньо на тренінг, аби зрозуміти, як за допомогою думок переналаштувати себе, почати заробляти більше, працювати менше і жити в своє задоволення, не зважаючи на думку оточуючих? Все дуже просто. В мене є в Інстаграмі моя сторінка, там є ссилочка на мій сайт. Крім того, ми будемо розігрувати тренінг, я так розумію, в рамках цієї програми, так? Тому кожен бажаючий може виграти участь в моєму тренінгу, а взагалі ви можете зареєструватись в мене на сторінці в Інстаграмі і насправді зробити прорив у 2022 році.
Я сподіваюся, що люди скористаються цією інформацією, а ті, хто зможуть ще й потрапити на ваш курс, виграють його, наприклад, у нас в розіграші на сторінці Інстаграму 12-го каналу, зможуть ще більше дізнатися і досягнуть ще більшого успіху. Я бажаю і вам того ж, аби ваші бізнеси зростали, і, можливо, вам хочеться, аби їхня кількість була теж більшою, як варіант. Так. Я думаю, що багатьом цього хочеться. Так. Бажаю успіху!